У Кропивницькому замерзає цілий мікрорайон разом із дитсадками, школами і поліклінікою. Все через аварію на тепломережах. При цьому ремонтники знають, як усунути несправності, але зробити цього не можуть. У мікрорайоні Попова на місці колись зеленого газону побудували 6 магазинів. Якраз над тепломережею. Цієї неділі трубу прорвало. Тепловики намагалися підкопатися до пориву під фундаментом магазинів, але не вийшло. От ці лирки всі. Всі лирки. Поставили, як говориться, я не знаю, розрішення є чи ні, то вони стоять на теплотрасі. Все. І от, щоб убрати це, зробити порив, треба вбирати. Проблему тимчасово розв'язали, тепло подали по обвідних мережах. Але попередили, якщо порив збільшиться, мікрорайон замерзне надовго. Ну хто ж дозвіл дав їм построїтися тут? Оце з того треба й починати голову відривати тому, хто дав дозвіл. Жильці не могли давати дозволу ніякого, щоб хтось десь строївся отут. Ці магазини побудувала приватна фірма. Її директор коментувати будь-що відмовився. А ось керівництво підприємства «Кіровоградтепло» вже звернулося до мерії з проханням посприяти у знесенні кіосків. Лише після цього їхній власник пішов на компроміс. Це підприємство буде закупати 120 погонних метрів предварительно ізолірованої труби. 10 отводов, 20 муфт, 4 переходника с одного диаметра на другой. Они в течение недели обещают ее поставить это с другого города. Это предварительно изолированную трубу, план работы. Вот так вот нам порешали. Дозволи на будівництво кіосків приватна фірма отримала в мерії ще 6 років тому. Хто і як поставив свої підписи в документах, через які під загрозою опинився опалювальний сезон, наразі з'ясовує спецінспекція. Ми вивчаємо документи, продовжуємо вивчати документальну базу по даній земельній ділянці. Чи знайдуть винних – невідомо. Але якщо такі й будуть, то покарати зможуть лише тих чиновників, які в міськраді працюють дотепер. Олена Бринза, Анастасія Старовойт, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.